Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись. На готування часу нема. А в апетитної як курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Головний тренер футбольного клубу «Скорук» Олександр Степанов. Олександр, будь ласка, короткий коментар по сьогоднішній грі. Поздоровляю «Металург» з перемогою. Хороша гра була, така бойова. І видно, що команди нас налаштовувались тільки на перемогу в сьогоднішній зустрічі. Але ж «Металург» скористався нашими помилками, якими на початку першого тайму. Грубішими помилками, які ми зробили. Ми, на жаль, ті моменти, які в нас були, ми не реалізували. Тому 1-0, можна сказати, закономірний результат. Хоча, ще раз повторюсь, гра була така бойова, не було якогось такого явного фаворита в цій грі. Ну, виграє той, хто реалізовує момент. Ми, на жаль, не реалізували, «Металург» реалізував. Скажіть, будь ласка, граєте на натуральному полі, сьогодні грали на цьому полі. Як ви прокоментуєте? Як ви враження від цього поля? Та яка різниця? Поле як поле, хороше штучне покриття поля, рівне, що ще треба? Треба виходити і грати. Тут не може бути ніяких відговорок. Поле чи не поле. Ми не повинні виходити і не концентруватись перших секунд. Тільки почався свисток, ми вже повинні бути в грі. А ми вийшли, десь літали, ми постійно їм про це кажемо, хлопці, тому що левова доля м'ячів, які ми пропускаємо, це на початку гри. Сьогодні теж саме. І такі зробили грубі помилки. Ну, в першій лізі не повинні команди робити таких помилок. Це дитяче, це не то, що дитяче, це навіть не хочу говорити. Тому при чому тут поле? Поле в дуже хорошому стані, штучний газон. Класна тут база, класний стадіон. Вся вина в першу чергу це наш. Тому ще раз кажу, що ми повинні працювати з кожним днем над нашими помилками і робити якісь висновки. Тоді буде результат. Не одну грати гру за місяць добре, а намагатися в кожній грі виходити і показувати свій клас. Дякую. Дякую. Головний тренер футбольного клубу «Металург» Володимир Богданович, будь ласка, прокоментуйте сьогодні гру. Очень важные три очка. Давно мы не выигрывали. Сегодня считаю, что заслуженная победа. Имели кучу возможностей забить второй мяч, а то и третий, но, к сожалению, сегодня мы реализация нас подвела, как в принципе и в прошлых играх, хотя считаю, что в прошлый раз мы недостаточно уверенно играли в атаке. Моментов было немало, то сегодня у нас достаточно было моментов для того, чтобы счет был в нашу пользу. В обороне сыграли очень надежно, очень достаточно уверенно. Моментов я сколько не помню, но давление, конечно, оказывали в штрафной площадке команда. Очень много было длинных передач от Скорука и фланговых передач было достаточно. Но наши защитники сегодня, не только защитники, а вся команда в обороне сыграла достаточно уверенно. Сьогодні був трохи змінений склад з останнім перед останнім матчем з Сміловим. Як прокоментуєте склад? Ви постійно змінюєте щось нове і шукаєте? Ну, ми іщемо свою гру, тому що в останніх іграх, понятно, ми були недовольні в першу чергу результатом, але в якійсь степені і грою. Якщо ми десь в обороні граємо, временами достатньо уверенно, временами ні, але в атаці у нас мало що вийшло. Вот это не радовало, поэтому мы в основном меняем игроков, делаем ротацию, хотим, чтобы у нас нападения всегда были в тонусе. И сегодня и Могильный вышел сегодня, и достаточно уверенно сыграл Белоцерковец, Сидоров забил, это самое главное, что должен делать нападающий. Вот. Сейчас игра через 5 дней, опять будем смотреть, сейчас нас вот попросил замену Викляк, есть проблема, посмотрим, сделаем УЗИ, что там с ним будет. Завтра делаем паузу для Воробья. То есть есть моменты, которые мы будем принимать решение перед самой игрой. Времени мало, но ротация, конечно, будет.
Потом у нас игра 16-го, 20-го. Мы хотим, чтобы все ребята играли. Дякую. На готування часу нема. А в апетитної є курочка смачна. Ап! Апетитна. Ап і готово. Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.